П'ятниця, 24 листопада. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Андрексон. Останній робочий день тижня запам'ятається, зокрема, такими подіями в місті. Без тепла. Діти купили мені валяночки, дві кофти, теплий халат і так далі. Тому що невозможно. Споживачі Криворізької теплоцентралі масово скаржаться на відсутність опалення. Безпечне тепло. Прилад для того, щоб його можна було експлуатувати, він повинен бути справним. Використання обігрівальних приладів збільшує ризик пожеж у житловому секторі. В режимі чергових груп. Батькам, по-перше, треба працювати, а дітям потрібна соціалізація. До кінця року кількість працюючих дитсадків у місті збільшиться майже до 100. Два тижні від старту опалювального сезону у Кривому Розі, а в окремих мікрорайонах батареї в багатоповерхівках досі холодні. Як і щороку на початку сезону, проблемним є підключення тепла споживачам державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Дар'я Юськова продовжить тему. Опалювальний сезон у Кривому Розі стартував у 10-х числах листопада. Та досі не всі городяни з теплом. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» своєчасно розпочало сезон опалення. Проблеми у абонентів державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Мешканці цієї 14-поверхівки на Гірницькому серед таких. Люди діляться. Чимало років мають проблеми з опаленням. Цей рік – не виняток. Після старту опалювального сезону батареї потеплішали, та ненадовго. У нас оце відключили, тоді, коли побачили, що порив, відключили наш дім, 5-й, 6-й, частина 7-го, 26-й, оцей куточок, увесь оце із того четверга. Буквально по вчорашній день я сиділа в своїй квартирі при 10 градусах тепла. Тільки вчора, десь півдругої дня, це 23-го, підключили опалення. З опаленням у нас проблеми кожен год. Кожен год у нас отут риють, рвуть, одне ге убирають, друге ставлять. Що можна сказати? Наш під'їзд другий, трьохкомнатний стояк, повністю був холодний. Я на 6-му, у мене було 10 градусів. Я приглашала з гарячої лінії прийти на чай, щоб в хаті. Діти купили мені валяночки, дві кофти, теплий халат і так далі, тому що невозможно. Така картина тут з минулого тижня. Коли кінець ремонтним роботам, люди не знають. Рили отут середини почали, потім пішли туди і дійшли до того, що це вирили, бачите, що. А потім вони порили, у них забрали машину. Екскаватор в когось вони позичили, в них не було свого. Забрали, на другий день вони приїхали, почали далі рити. Вони приїхали і сказали, ми забираємо до вас усе, розвоздушуйте поки. А потім, як там все владиться, тоді тільки тут сюди транспорт дадуть і вони закінчать роботи. До сьогодні холодно було і в цьому будинку на вулиці Павла Глазового. Немає опалення в нашому будинку. В теплоцентралі по трубах підходить опалення. З будинка на квартири не поступає опалення. Житлосервіс не може розібратись, де воно у нас там стоїть. Така ситуація. І сидимо вже скільки без опалення. В хаті холодно, внуки прийдуть і ходимо всі в діти. Це ж не діло платити, Бог зна за що, за це тепло, що йде на вулицю. Холодно, як лід. Такими вранці були батареї у квартирі Марини Соболь. Раніше у нас ніколи не було проблем з опаленням, нам першим включали і батареї були дуже гарячі. А зараз, коли всі вже з теплом, десь півтора тижні, у нас його і не було. У нас є дитина і він спить вдягнений, дуже вдягнений, тому що дуже холодно. Вуха мерзнуть, голова мерзне, тому ми хочемо, щоб щось зробили для того, щоб з'явилося опалення. Сьогодні очікування людей справдились. В керуючій компанії пояснили причину затримки. На будинку Павла Глазового 7 на зворотньому трубопроводі під засувку нанесло сміття. І таким чином будинок не гріло опалення у всьому будинку. На даний час почистили засувку і працює вже опалення. До того теж налагоджували в других будинках опалення. Якби мешканці звернулися до мене, то ми б зробили це
ще раніше. Та в багатьох будинках справа не в зоні відповідальності управителя. Учора державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» на своїй сторінці вибачилось перед мешканцями міста, в будинки яких несвоєчасно було подане тепло. Водночас на підприємстві подякували владі і Раді оборони, комунальним підприємствам за надання комунальної техніки та бригад. Ситуація, внаслідок якої без своєчасної подачі опалення залишились десятки багатоповерхівок Кривого Рогу, сталася через пошкодження теплових мереж. Ще раз зазначаємо, ремонтні роботи знаходяться на завершальній стадії. І ми розуміємо наше завдання – якісно провести опалювальний сезон, незважаючи на проблеми, які виникли на його початку. Сьогодні на таку заяву відреагував Олександр Вілкул. Вибачення вибаченнями. І проблеми з водою влітку зрозумілі. Але коли 100 будинків не можуть включитися за графіком, це стає проблемою не одного держпідприємства з начальниками у Києві, а всього міста. Добре, що є чесне визнання помилок. Ми, звісно, допоможемо. Щодо води. Тепло – теж вода. І давайте ще раз скажемо дякую Кривбасводоканалу. Після підриву Каховської ГЕС, якби ми не реалізували проєкт із водопостачання з Кресу, тепла у 70% квартир у місті не було б взагалі ніякого. Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день. Холод за вікном – більший ризик пожеж у квартирах та приватному житлі. Для обігріву приміщень люди використовують широкий перелік приладів. Серед них кондиціонери, електроконвектори, тепловентилятори. Правильне використання і справність обігрівальних приладів – аксіома на холодну пору року, нагадують рятувальники. Продовження теми в сюжеті Михайла Бистрова. З настанням холодів люди дістають електроприлади для додаткового обігріву осель. Така побутова техніка обов'язково має бути справною та сертифікованою, наголошують фахівці. Та нагадують головне правило – увімкнені електрообігрівачі залишати без нагляду не можна. Сам по собі електроприлад, який існує для нагрівання повітря, він сам по собі вже небезпечний. Тобто його потрібно постійно, щоб він був, так би мовити, постійно перед глазами, тому що він може вийти з ладу. Прилад для того, щоб його можна було експлуатувати, він повинен бути справним. Тобто в приладі є декілька там необхідних таких елементів. Це, наприклад, там теплові реле, це теплові запобіжники, це терморегулятори. І в першу чергу вони повинні бути, і вони повинні бути справні. Актуальність таких правил доводить статистика пожеж у холоди. Нерідко пожежі стаються через велике навантаження на подовжувачі. Це можна перевірити, доторкнувшись рукою до дроту. Якщо він гарячий, ризик короткого замикання зростає. Проводка у квартирі відіграє значну роль у пропускній здатності струму. Безумовно, потрібно, щоб у квартирі була справна вся електрична проводка. Тобто потрібно, щоб були провідники, бажано на сьогоднішній день це мідні провідники, потрібно, щоб вони мали певну площу провідника, і це все розраховується і встановлюється, і безумовно ще потрібні захисні прилади, які під час короткого замикання зможуть відключити систему, відключити подачу електроенергії на квартиру. За цей рік у Кривому Розі сталося близько 400 пожеж у житловому секторі. У переважній більшості випадків займання можна було уникнути. На цьому наголошують рятувальники. Фахівці ДСНС проводять рейди і нагадують криворіжцям про правила поводження з вогнем та приладами, які можуть спричинити пожежу. Рятувальники Кривого Рогу і взагалі по всій Україні спілкуються з населенням міст і роз'яснюють людям правила пожежної безпеки саме в осінньо-зимовий період. Нагадуємо мешканцям нашого міста бути вкрай обережними, слідкувати за протипожежним станом власних осель, не наражати себе на небезпеку, також слідкувати за дітьми, обов'язково проводити з ними роботу, пояснювати дітям, як евакуюватися з приміщення, коли, наприклад, батьків немає вдома. А також обов'язково бути для дітей прикладом.
Михайло Бостров, Олексій Правицький, Олег Каплій. Цей день. У Кривому Розі в очному режимі працюють 88 дитсадків. Дітей приймають понад 300 чергових груп. Триває ремонт укриттів, розташованих у закладах. В одному з садків Покровського району, де роботи вже завершені, обговорили особливості навчально-виховного процесу в дошкільних закладах міста. У Кривому Розі розширюють мережу дитсадків, які працюють у режимі чергових груп. Обов'язкова умова – наявність комфортного укриття, де діти і педагоги перебуватимуть у разі небезпеки. В місті працює 88 дитячих садочків в режимі офлайн, 104 групи, які відвідують більш ніж 3500 дітей. От ви бачите, зараз повітряна тривога, діти знаходяться в укриттях. Ми розуміємо, що ми знаходимося в 55 кілометрів від лінії бойового зіткнення через Мар'їнське, якщо рахувати, бо на тому березі вже от. І всі наші садочки, що працюють, мають укриття. Ми створили укриття, провели капітальні ремонти, тому що ми дуже розуміємо, що батькам, по-перше, треба працювати, а дітям потрібна соціалізація. Зараз тривають створення укриттів, влаштування, капітальні ремонти, ще 14 садочків. І десь до нового року садочок, який в нас працює, охоплює, буде вже 100. Місто живе, незважаючи на всі складнощі воєнного часу. У Покровському районі в режимі чергових груп працює 20 дитсадків. У всіх закладах обладнані сховища, які мають дозвіл від ДСНС. Нам за кошти міського бюджету зробили укриття. Воно дуже комфортне, дуже тепле. Тут була встановлена і туалетна кабінка, і рукомийник для води, і обігрівачі були надані, генератор. Також було зроблені тут утеплення стін, ви бачите, що воно обшиті у нас в ізбі. Для дітей дуже тут тепло, комфортно. Ну і враховуючи те, що ми намагалися створити наше тимчасове укриття, щоб воно нічим не відрізнялося від групової кімнати. Воно було таке яскраве, дитяче. І дітки знають, що ми йдемо просто в чудову кімнату. Відремонтоване укриття може прийняти півсотні людей. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день. Відзавтра стартує всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Її мета – підвищити обізнаність громадян про проблему насилля, дати дієві інструменти протидії порушенням прав людини. В українській системі допомоги постраждалим через насильство у сім'ї та за гендерною ознакою працює і Криворізький кризовий центр. Про його завдання і результати роботи розкаже Тетяна Васильєва. З листопада Криворізький кризовий центр повернувся у звичайне русло своєї діяльності – захист жінок та дітей, постраждалих від домашнього насильства. З початку повномасштабної війни центр був прихистком ще й для півсотні переселенців. Потім вони реалізовували себе в нашому місті, в інших містах, навіть за кордоном були переправлені і знайшли себе, відкривали свій бізнес там. За деяких обставин навіть телефонували нам, щоб ми за них порадувалися, розділили ту радість, яку вони там мають, коли сім'я вся на місці, мама з дітками. За 6 років діяльності спеціалісти центру надали допомогу більше як 500 жінок. Під захистом притулку протягом 3 місяців кожна з них отримала психологічну, юридичну та медичну допомогу. Всі, хто мав волю і бажання, позбулись своїх аб'юзерів і розпочали життя з нової сторінки заради себе та своїх дітей. Така історія, зокрема, у Марини. Психологи допомогли мені багато. Вивели з того стану, в якому я прибула в цей центр. Я розпочинаю нове життя без кривдників, без обідчиків. Дивимося в майбутнє. Бажаю, щоб цей центр надалі існував для таких жінок, як я, і інші жінки, щоб теж мали можливість себе знайти. Жінка розповідає, її шлях до порятунку розпочався з мобільної бригади поліції та консультації лікаря, який розповів їй про кризовий центр. Для таких, як Марина, в Кривому Розі працює система загальної та спеціалізованої допомоги. Цьогоріч місто доєдналось ще до одного проєкту – фонду ООН в галузі народонаселення в Україні. Він покликаний розширити мережу відповідних служб допомоги.
Цей проект називається «Міста і громади вільні від домашнього насильства». У нашому місті якраз і є і мобільні бригади, і кризовий центр, але на сьогодні в нас немає кризової кімнати та денного центру. У нас на перспективу в майбутньому це відкриття такої кімнати та денного центру, які будуть надавати консультування, юридичні послуги та інше. Відзавтра стартує всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». У Кривому Розі протягом цих двох тижнів відбудеться цілий ряд заходів. В цю неділю якраз буде наш забіг по місту марафонців, там інші ще дуже багато заходів, тобто громада міста, і ми задіяні і боремося таким чином, навіть такими заходами проти цього ганебного явища. Усі заходи акції «16 днів проти насильства» несуть спільну думку. Будь-які прояви насильства є порушенням прав людини. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день. Цей день триває. Далі дивіться про таке. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо. Це горе, це трагедія для народу, і це подвиг, що наш народ зміг подолати. Сьогодні у місті провели пам'ятний захід до 90-х роковин Голодомору. Чорна п'ятниця. Українська Чорна п'ятниця має певні особливості. Що кажуть про обіцяний цінопад криворіжці і як оцінюють явище економісти? Завтра в Україні вшановуватимуть пам'ять жертв голодоморів. Кожної четвертої суботи листопада люди запалюють свічки у вікнах своїх осель та хвилиною мовчання вшановують пам'ять мільйонів українців, які загинули внаслідок голодомору і масових штучних голодів у 30-ті роки минулого століття. У Кривому Розі сьогодні прийшли пам'ятні заходи до 90-х роковин голодомору. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо. Під таким гаслом проходить вшанування пам'яті жертв Голодомору. Як у 32-33 роках, так і нині Росія намагається зламати волю українців до спротиву. Голодомор в Україні у минулому столітті був навмисно створений, і це є злочином перед людством, переконані дослідники з Криворізького педагогічного вишу. Саме Дніпропетровська область, вона і була тією територією, де найбільше впроваджувалася, да, ця політика, саме відбувався терор голодом. Можна сказати, що як загальною такою причиною, передумовою появи Голодомору, це була та суцільна колективізація, яка проводилась радянською владою. Українці чинили спротив, вони не хотіли вступати в колгоспи. І саме от голод, як помста радянської влади на цей спротив, і відбувалася така ця політика, да, хлібозаготівель. Україна внаслідок масових штучних голодів втратила мільйони людських життів. Існує така теза, що Сталіна був такий певний страх втратити Україну, тому щоб упокорити населення України, так, і, зокрема, і селянство, тому використана була така жорстока зброя, як голод. Маємо пам'ятати те, яких втрат зазнала Україна, українське населення, і задля того, щоб і зробити правильні висновки, щоб по подальшому не унеможливити такі три трагедії. Цьогоріч у світі вшановують 90-ті роковини пам'яті жертв Голодомору. У Кривому Розі традиційно меморіальні заходи пройшли у центральному міському районі. Сьогодні біля пам'ятника жертвам Голодомору криворіжці запалили свічки. Пам'ятаємо ці жахливі події, сподіваємося, що в подальшому люди всі будуть враховувати, пам'ятати історію, як страждали люди в ті часи, і в подальшому будуть пам'ятати ці жахливі дати. В моїй родині також це було, це торкнулося. Моя бабуся мені розповідала, як вона разом зі своїми батьками переживала це, яким чином вони намагалися виживати в ті складні часи. У них була багатодітна родина, їх було декілька дітей, і їхні батьки, тобто мої прапрадіди і прабабушка, докладали титанічних зусиль, казалось би, заради того, що зараз для нас прийнятно. Той кусень хліба та якась каша, яку зараз ми всі вважаємо за щось нормальне, на той час це було просто свято для них. І це горе, це трагедія для народу, і це подвиг, що наш народ зміг подолати.
тоді це, і я сподіваюся, що це закарбувалося на генетичному рівні, і це зробило нас, всю націю, сильніше, могутнішу, і це допоможе нам і в майбутньому долати всі перешкоди. Валерій Кожухар, Олексій Правицький, Андрій Славний. Цей день. Великий цінопад чи вдалий маркетинговий хід? Традиційно наприкінці листопада великі торговельні мережі та інтернет-платформи оголошують «Чорну п'ятницю». Знижки пропонують, як правило, упродовж тижня, а на додачу ще й кіберпонеділок суперзнижок. Як ставляться криворіжці до таких пропозицій, що кажуть про таке явище економісти у сюжеті Надії Шевченко? Зараз мало зовнішньої реклами по місту та оголошення про неймовірні знижки на товари у Чорну п'ятницю конвейером приходять через гаджети. Великі торговельні мережі та інтернет-магазини вже понад тиждень пропонують товари за супервигідними цінами. А 27 листопада обіцяють кіберпонеділок для шопоголіків. Пропозицій щороку на Чорну п'ятницю більшає. Втім, довіри до реальних знижок у городян все менше. Я не верю, что со снижками, потому что цены повысили, а затем скинули и кричат, мы, у нас дешево, дешево. Надо же реализовать залежалый товар. Мне кажется, у нас в Украине больше шахраїв, напевно, на Чорну п'ятницю. А... Ты доверяешь? Я молчу. Не доверяешь? Та ні, напевно, більше не довіряю. У нас, ну, не во-первых, не той час ще. Бачите, як люди наживаються, навіть на тій війні. Тому... Нас зараз дурять народ. Навмисно збільшують ціну, а потім пишуть, що вона зменшена на велику суму. За кордоном там 70, 80, 90% знижка. А у нас пишуть до 70% і все. Ці дні купуєте щось чи ні? От там... Ні, нічого не купую. Я купую за нормальну ціну і не хочу ніяких знижок. Мені здається, що там трохи підняли ціни, а потім опустили до тої ціни, яка була до цього. Ви якось стикалися, якось перевіряли? Ні, я в це не дуже вірю і не гасаю по магазину. У нас накрутять спочатку, а потім Чорну п'ятницю знижка, як остали я пилісос хотіла купити цей. Ми 10, да, 10 стоїв, а зараз він 12 у Чорну п'ятницю. Тобто ще й дорожче. Ну, да. В Україні Чорної п'ятниці немає. Ну, от я, як моє мнення, в Європі є. Маркетолог-економіст Валентина Барабанова щороку зі своїми студентами досліджує українські та закордонні тенденції проведення днів чорних розпродажів. Українська Чорна п'ятниця має певні особливості. Да, вона відрізняється, звичайно, від Чорних п'ятниць в Америці, бо в цьому році Чорна п'ятниця починається в всьому світі 24 листопада. Тобто кожного року вона припадає на різні дати. Чорна п'ятниця буває від 1 до 3 днів, до тижня. Але от хочу нагадати про те, що в Америці, в європейських країнах Чорна п'ятниця починається в 5 ранку. Тобто люди очікують реальних знижок, великих знижок. І в цьому році вони також будуть. Тому що вже така велика компанія, величезна американська платформа, як Amazon, вона вже розпочала Чорну п'ятницю сьогодні, вранці, в 4 години вранці. І скидки там є, навіть така відома платформа, до 90%. Цей маркетинговий хід дає змогу залучити нових клієнтів до торговельних платформ, вважає експертка. Після закінчення знижок, які відбуваються до неділі, 27-го, 26-го – це неділя в цьому році, а 27-го – це буде кібердень такий, кіберзнижок. Що саме в цей день? Це якраз всі платформи інтернет-магазинів саме цього дня будуть пропонувати дуже цікаві знижки. Але я б рекомендувала подивитися іноземні платформи не українського походження. А ще такі дні – час активізації шахраїв. Саме в ці дні можуть на ваші, скажімо, телефони приходити різні
запити стосовно того, що вони змінили адресу, там, чи що, чи вони пропонують знижку, відправте гроші. Тобто саме в цей період дуже активізуються кібер, скажімо так, аферисти, можна так їх в лапках назвати, які думають, що споживач хоче все придбати, він готов на все раді цієї знижки. А в результаті, коли ми приходимо додому і думаємо, для чого ми це купували. Більше із споживачів все ж таки вони не отримують те задоволення, яке повинні отримати від покупки, здійснення покупки. Так? Тому що там бажаєш якусь річ придбати, чекаєш на ту знижку, як це роблять за кордоном, да? І купують. Тому що знижка для того зроблена саме в цей період, щоб ми, скажімо, більше купували там різних подарунків для, на свята, да? На день народження. Якраз очікуємо і чекаємо. Але, на жаль, це так не відбувається. Насправді на дороговартісні товари, приміром, на смартфони знижки не застосовуються. Навіть на розкручених інтернет-платформах, кажуть експерти. Дешевшають, як правило, товари, які залежались на складах. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день. На цьому наш випуск завершено. Попереду вихідні. Проведіть їх з користю. Бережіть себе.